Боярчук біля м'яча буде промувати. Капітан продавай, Мясіс 1-0! Забиває Денис Боярчук прямим ударом, просувайся! Пробиває і забиває чудовий гол. Чудовий. Обігрує зараз Рибальченко, пробиває і не влучає м'яч. Потрапив в стійку. Мешко на Воронкова. Воронкова забив. Гориславський обігрує зараз Рибальченко, пробиває і не влучає м'яч. Потрапив в стійку. Залишає для Протопопова. Мироненко пробиває і забиває Мироненко. Від команди іде передача на Ломію. Ломія залишає для Протопопова. Закидає рукою, але не вдалося Володимиру зберегти м'яч. Жихарев перед ним, Мешко. Знову Жихарев з м'ячу пробиває і забиває Анатолій Жихарев. Чудовий перший гол від команди. Час закидає рукою, але не вдалося Володимиру зберегти м'яч. Жихарев перед порожні ворота, забиває у нас Шульга, голкіпер команди. Рибальченко з дальньої відстані і Воронков не піймав м'яч і чудово забиває Рибальченко у нас. Гол у нас. Рибальченко з дальньої відстані. Дає пас назад на Мешка. Пробиває і забиває. Чудовий гол зараз забиває Рома. Дає пас назад на Мешка. Чудова скидка проходить і забиває Сескін. Від'їжджає в установку.